Бачиш мій теплий шарф? В кімнаті близько 10 градусів. Холодно. Так, дійсно. Міг би відкласти роботу до кращих часів. Але знаєш, що я вирішив? Що цей холод – моя тренувальна зала. Розвиток починається там, де закінчується зона комфорту. Коли ти вмієш концентруватися, творити, працювати навіть у дискомфорті, ти стаєш сильнішим. Життя не завжди підсовує теплу ковдру та гарячий чай. І якщо кожен мороз буде тебе зупиняти, далеко не зайдеш. Бо коли прийде тепло, я вже буду загартований роботою у холоді. А ти загартовуєш себе? Чи грієшся у комфорті? Постав лайк, якщо виходиш із зони комфорту заради свого розвитку.